Далі ж будемо говорити про ситуацію з земельним фондом області, про порушення та ризики, а також про готовність Сумщини до відкриття ринку землі. Власне, як відбувається інвентаризація земель, який дохід від цього мають громади, які результати дослідження в курсі агро щодо земель поза межами населених пунктів Сумщини, та які громади є найбільш проблемними щодо упорядкування земельних відносин. І сьогодні мої спікери – це Марина Лобова, керівниця Сумського офісу програми «Юліт з Європою», та Роман Граб, керівник проєкту «В курсі агро». І спочатку ми будемо спілкуватися з Мариною Лобовою. Вона у нас на телефонному зв'язку. Марина, вітаю, чи чуєте нас? Так, доброго вечора. Доброго вечора, Марина. Спочатку про ситуацію з інвентаризацією земель. Як вона в нас відбувається в області? Чи всі громади завершили цей процес? Чи, можливо, ще десь він триває? Крістіна, ну це процес не одного дня, дійсно він ще триває, все це залежить від громад. Вони щойно прийняли землі від Держгеокадастру, ще завершують реєстрацію цих земель. Ну і в принципі необхідно дійсно зробити великий обсяг роботи для того, щоб в повному обсязі проінвентаризувати і зрозуміти, які ресурси має громада на своїй території тепер. Марино, тут мова йде про землі, які знаходяться в межах населених пунктів, чи поза межами населених пунктів, чи і про інші землі? Мова йде про обидві категорії. Зараз єдине, що від держави отримуються в комунальну власність саме ті землі, які розташовані за межами населених пунктів. Але все одно в будь-якому разі необхідно наводити порядок і розуміти ситуацію щодо всіх земель і тих, які перебувають в межах населених пунктів і за межами населених пунктів. Бо ми знаємо, що є такі випадки, коли землі використовуються без належного оформлення, без належних документів, і громада просто не має необхідного належного обліку цієї землі. Саме тому такі ситуації виникають. Марина, якщо поговорити про дохідну частину, власне, чи є якась статистика, зокрема, яка стосується Сумської області, наскільки наповнилися, як наповнилися бюджети, місцеві бюджети від податку на землю? Можливо, тут є у нас лідери. Так, дійсно, ми робили такий аналіз за результатами минулого року, але, наперед за все, мабуть, варто сказати, що взагалі плата за землю є одним із основних джерел наповнення місцевих бюджетів. Безумовно, по Україні і по нашій області перше місце за ПДФО, ну, це об'єктивно, але, принаймні, у нашому регіоні друге місце належить саме платі за землю. Далі вже йдуть єдиний податок та інші платежі. За минулий рік громадами Сумської області отримано близько 500 мільйонів гривень саме від плати за землю. Це на рівні 12% від доходів. Дійсно, можна сказати, що спостерігався деякий спад минулого року таких надходжень. Темп приросту був незначний у порівнянні з попередніми періодами. Але усі ми розуміємо, що об'єктивно це було пов'язано з впливом пандемії та податковими канікулами. Найбільше втрати в Комишанській територіальній громаді на рівні 15%. Але ми маємо і позитивні результати. Наприклад, Буринська територіальна громада вдвічі збільшила такі надходження у порівнянні з 2019 роком. Гарні результати у Андріхящівської громади, у Миколаївської селищної, у Річківської сільської. Але аналіз за цей рік, за поточний рік ми поки що не робили, бо немає ще звітних даних, тому подивимося трохи згодом. Марина, і моє останнє питання на завершення нашої частини розмови. Власне, після того, як громади отримують землю в комунальну власність, свою власність, що вони і з нею можуть робити, як вони нею розпоряджаються, чи є тут хороші приклади? Ну, насправді, це найголовніше, мабуть, питання, тому що важливо не просто мати можливість, а й якісно їх реалізовувати. Звісно, все насамперед залежить від керівництва громади. Для того, щоб якісно управляти і планувати свої дії в цій сфері, необхідно зробити врешті-решт інвентаризацію, аудит,
На території громади можуть бути вільні ділянки, і з ними найпростіше буде працювати. Щодо них можна розглядати варіанти передачі в оренду на відкритих аукціонах, буде громадянам у власність. Можливий варіант використання із самою громадою. Ми маємо такі приклади і у Черкаській, і у нашій області, по Тростянецькій громаді. Складніше буде з ситуаціями, скажімо так, успадкованих договорів, адже зі зміною власника, з передачею земель громадам такі договори не припиняють своєї дії. І тут у разі низьких розмірів орендної плати, наприклад, можливий лише варіант таких ефективних переговорів з орендарями щодо їх збільшення. Необхідно працювати з розорюванням земель, як я вже говорила, з тими земельними ділянками, які використовуються без належного оформлення, адже все це втрати. Ну, але тут вже треба буде залучати правоохоронні органи. Ну, а у позитивному сенсі, що можуть робити громади? Вони можуть для себе визначити інвестиційно привабливі ділянки, навіть розробити якісь такі інвестиційні пропозиції для інвесторів, можуть розглянути питання щодо створення індустріальних парків, ну, і взагалі є ще багато цікавих проєктів, які можуть бути зреалізовані, використовуючи такий важливий ресурс, як земля. Марина, дякую вам за розмову, що знайшли час вийти з нами на зв'язок. Далі ж продовжимо обговорення саме щодо результатів дослідження від спеціалістів в курсі «Агро». Вони оцифрували та проаналізували всі землі поза межами населених пунктів Сумщини. Отже, про те, про що це дослідження, які його результати і, власне, як можна їх потім застосувати, будемо говорити з Романом Грабом, керівником проєкту в курсі «Агро». Він з нами на відеозв'язку. Романе, вітаю, чи чуєте, чи бачите нас? Доброго дня, чую, бачу. Доброго дня, Романе. Для початку про саме дослідження, ваш проєкт, яка його мета, ну і, власне, як можна його потім застосувати, що з цим всім робити? Ну, це трішки такий соціальний проєкт, тобто ми компанія, яка працює взагалі з даними державних реєстрів, з відкритими даними, ті дані, які доступні, в принципі, всім громадянам. Ми допомагаємо аграріям і територіальним громадам впорядкувати свій земельний банк, знайти ризики, де є проблеми, вказати них і допомогти виправити. Ми вирішили піти в загальнонаціональний проєкт і поступово плануємо область за областю оцифровувати всі землі України, так, поки що за межами населених пунктів, оскільки ми спеціалізуємося безпосередньо там на сільськогосподарських землях. І от одним із результатів аналізу земель Сумської області якраз і є цей звіт, який ми зробили публічним для всіх. Романе, якщо можна, то більш детально характеристика земельного фонду області, власне, яких земель у нас найбільше, маю на увазі, якого призначення, яких категорій, власне, це комунальні чи все ж таки приватні землі, будь ласка, про цей момент розкажіть. Ну, в цілому, площа області, якщо брати там за межами населених, якщо в цілому площа області згадувати, то це майже 2,4 мільйони гектарів, а при цьому за межами населених пунктів 2,1 мільйони гектарів, а от сільськогосподарських земель 1,666 тисяч, з яких дуже важливо тут зосередити увагу на землях запасу резервного фонду і загального користування, ну і безпосередньо на самих землях сільськогосподарського призначення. Це в цілому близько там 79% площі цих земель займає. А інша велика категорія – це землі лісогосподарського призначення, їх близько там 20% вони покривають площу. А всі інші категорії там суттєво меншу площу займають і там суттєво менший вплив мають на управління, так, землями, які знаходяться на території. Говорити про землі сільськогосподарського призначення, то, власне, чи можна сказати, в яких громадах таких земель найбільше і, можливо, в яких громадах вони можуть бути найбільш привабливими? Маю на увазі в перспективі відкриття ринку землі. Так, ми аналізували, в принципі, і кожну громаду. Тут дуже важливий показник про те, що ви говорили з попереднім виступаючим,
що зараз громади суттєво збільшують площу земель у своїй власності за рахунок того, що прийнято закон, який передбачає, що всі землі, якими раніше розпоряджався Держгеокадастр, переходить у їхню власність, тобто в громад значно розширюються можливості, як вони можуть їх використовувати. І от якщо дивитися в цілому, то от центральна частина області, Краснопільська селищна рада, Шостинська, Роменська, Андріяшівська, тобто ці громади серед лідерів з там власників там новоотриманих державних комунальних земель, так і мають найбільше можливості зараз ними розпоряджатися. Сюди ж входить Тростянецька, Новослобідська, Миколаївська селищна рада. А тут мова йде взагалі, тобто в цьому діапазоні там від 5 тисяч та до 4-5 тисяч гектарів, із якими потрібно в тому числі зараз з'ясувати, чи є там ті успадковані договори, про які згадали. А ми це теж там в рамках там свого дослідження можемо показувати так таку аналітику, тому що це там не перший звіт, це був такий загальний оглядовий, буде й деталізація на різні тематики, і приймати якесь рішення, як ними правильно розпорядитися. В цілому ж, ну, сама статистика області, те, що ми бачимо, вона відповідає середній статистиці, яку нам показує Держстат, Держгеокадастр по Україні. Тобто переважна більшість земель, понад 80%, в приватній власності знаходиться, 85%, якщо точно. А зараз другим якби землевласником стануть безпосередньо громади за розміром, які будуть розпоряджатися, ну і менша частка суттєво залишиться в держави, в якихось державних підприємств, установ, інститутів і так далі, які будуть з ними розпоряджатися. Романе, якщо говорити про те, власне, про інші форми користування землею, маю на увазі емфітевзис, оренда, чи є тут дані, яка форма користування землею переважає, власне, і доколи діють договори, наприклад, емфітевзису? Які ставки? Переважає все-таки право оренди емфітевзису. Це було довгий час, останні роки, доволі така спекулятивна тема, тому що ніхто не розумів конкретних цифр, а що ж там відбувається. У нас право оренди там 77%, все інше, якісь інші види права користування, або нам не вдалося з'ясувати, які ж це види права користування, через те, що не до кінця наповнені реєстри, або в реєстрах відсутня інформація. Емфітевзису, в принципі, займає меншу частку, там він складає майже там 2%, це близько 22 тисяч гектарів, що в принципі ну цілком в межах норми, якоїсь там трагедії і так далі нема. Що цікаво, по договорам оренди є два піки, такі по графіку можна простежити, що велика кількість договорів оренди буде завершитися в 27-му році і в 30-му році. Тобто, зважаючи на те, що мінімальний строк оренди, які зараз передбачені законодавством, це 7 років для сільськогосподарських земель, то от і там можна врахувати, що останні там декілька років, якраз напередодні ринку, і там було велика кількість договорів перепідписано, укладені додаткові угоди для того, щоб продовжити строк оренди, щоб зменшити навантаження на самих орендарів, і їм там не доводилося там викупати значну частину земель для того, щоб якось захистити свій земельний банк. Романе, ще одне питання стосовно судових справ. Бачила, у вас така частина у дослідженні була. Власне, що можете з цього приводу сказати? Яка ситуація в Сумській області стосовно судових справ, які стосуються земельного правокористування в такому плані? Наскільки це у нас законно проводиться, користування землею? Буде дуже цікаво порівняти з іншими областями в цілому. Ми нарахували в 2019-20 роках 3,5 тисячі різного роду справ. Сюди входять судових, так, сюди входять цивільні, адміністративні, господарські, кримінальні. Якщо говорити в загальному, відсоток справ та від всіх земельних ділянках в області, це менше 1%, а навіть 0,5% складає. Зараз важко сказати, чи багато це, чи мало. Висока ймовірність, що в наступні роки кількість судових справ збільшиться, але це буде зумовлено виключно тим, що
запроваджується ринок земель, з'являються нові обставини, там десь буде йти мова про розірвання договорів, в інших випадках про визнання права власності і так далі, і так далі. Тобто ті проблеми, які накопичувалися там протягом останніх 20 років, поки тривала дія мораторію на продаж сільськогосподарських земель, тепер власники, спадкоємці, орендарі якраз зосередяться на тому, щоб все-таки зафіксувати, закріпити своє право власності, ну і отримати можливість розпоряджатися цією землею більш вільно, тобто не лише передавати в оренду, але й продавати. Ще частково щодо цієї теми, маю на увазі порушення у сфері, верніше, стосовно земельного фонду. Сьогодні Держекоінспекція була з перевіркою у Буринській тергромаді. Раніше вони публікували у себе на сторінці у Фейсбук допис, де говорили про те, що підозрюють підприємства «Ладуха ВБ» та «ФГ Едельвейс 2007». Нагадаю, керівниками цих підприємств є родичі Віктора Ладухи, керівника Буринської громади. Отже, Держекоінспекція говорить про те, що на 37 мільйонів збитків, можливо, ці компанії нанесли навколишньому середовищу. Отже, пане Романе, моє питання стосується того, чи фігурували ці компанії, ці підприємства у вашому дослідженні якимось чином? Якщо вони обробляють і орендують землю на території Сумської області, то вони точно там відображені на звіті і фігурували, тобто в загальну статистику потрапили. А щодо цієї справи, тут доволі цікава ситуація, тому що для цього потрібно розказати, як ми взагалі готували звіт. Найбільший, напевно, об'єм саме людських ресурсів, які потребуються для того, щоб сформувати подібний звіт, сформувати подібну аналітику, це відцифрувати всі супутникові знімки для того, щоб створити карту, електронну карту полів, які використовуються в сільськогосподарському обробітку. Для того, щоб виявляти або помічати такі порушення, це один із найдієвіших інструментів. Тобто, фактично, ми, розуміючи карту полів, дорівнює посівів, бачимо, де починається обробіток санітарних зон, прибережних захисних смуг і так далі, і так далі. Тобто ці речі дуже легко виявляються там за допомогою дистанційного зондування. І от в таких випадках подібного роду там моніторинги і дослідження справді можуть бути дієвими. Ще хотіла би поговорити про ризики. Власне, у вашому дослідженні йдеться про те, що майже 348 тисяч гектарів землі в Сумській області ризиковані. Могли би пояснити цей момент, власне, в чому ризики, як вони проявляються? Так. Який в нас в цілому підхід до виявлення ризикових земель? Тобто ми виходимо з позиції, що кожен гектар, який є на території будь-якої області або взагалі на території України, повинен приносити дохід як в місцевий бюджет, так і в державний бюджет. Зараз, якщо ми говоримо про плату за землю, то це там в своїй переважній більшості місцевий бюджет. Якщо є якийсь фактично ризиком, ми називаємо ту ситуацію, коли з'являється шанс того, що з цього умовного гектару землі до місцевого бюджету не надходять кошти. І отут уже є декілька категорій. А ці ризики можуть бути спричинені управлінням державними та комунальними землями. Тобто земля обробляється, а відомостей про оренду нема. І ніхто не знає, чи взагалі існує ця оренда. Можливо, вона десь на папері в якихось архівах і схована. Але принаймні державні органи і та ж сама податкова інспекція, скориставшись державним земельним кадастром, який для них є джерелом інформації, цих відомостей не знайде. Другий блок – це тіньова оренда. Тобто, коли ми розуміємо, що земельні ділянки обробляються в полях єдиними масивами, так, великі шматки, але при цьому відомостей про оренду цих земельних ділянок теж нема. Тобто ми розуміємо, що ми втрачаємо, якщо це державні землі, орендну плату за кожний гектар, який обробляється без оренди. Коли про тіньові землі, це ПДФО, так, податок на доходи фізичних осіб, який сплачується з орендної плати. Це єдиний податок четвертої групи, який повинен сплачувати орендар. Це ж саме стосується і самовільного зайняття земель і інших категорій ризиків, так, які там присутні. Часто буває також таке, що
відсутня інформація в реєстрах про власника, про оренду, або в цих відомостях наявна помилка, неправильно вказане цільове призначення. Це все в результаті призводить до того, що зменшується фактично надходження до місцевого бюджету, і вони щороку громада та втрачає ці кошти, які б могла отримувати і подальше використовувати на свій розвиток. А от якраз ці 347 тисяч гектарів – це ті гектари, де ми знайшли або ризик тіньової оренди, або це державні землі, які необґрунтовано використовуються, або це самовільно зайняті землі, ті ж самі, які взагалі не фігурують в жодному реєстрі, в кадастрі. І ми не зможемо побачити, а хто ж там власник, хто ж вигоден набувач. І велика проблема – це порушення цільового призначення, тобто коли як СГ землі використовують землі промисловості, лісу, і от викорінюють цей ліс так, щоб оброблювати сільськогосподарську землю, а при цьому всі юридичні, там належно правильні процедури не здійснені. А в цьому близько 780 мільйонів гривень. Але тут потрібно врахувати, що ми рахували конкретно надходження від тих платежів, тих податків, які сплачуються із земельних ділянок. Це ПДФО, це єдиний податок четвертої групи, земельний податок і орендна плата. Але з ростом реєстрації, так, з впровадженням нових технологій і моніторингу, сюди ж потрібно ще додати інформацію про те, як використовується продукція, яка вирощено на таких тіньових землях, чи збувається вона легально і чи сплачується з цього збуту податки. Тому ця сума, в принципі, якщо брати в комплекс сільськогосподарське виробництво, може бути і більшою. Романе, чи можливо якось із вашого дослідження визначити антирейтинг, скажімо так, громад, де найбільше проблемних питань, які стосуються саме земельного фонду? Так, ми навели короткі такі графіки, де там намагалися показати топ-5 громад, в яких найбільше оцих ризикових земель. А як на мене, це там дуже гарний такий показник, дуже гарне таке завдання, що от якщо ми говоримо про управління державними землями, то там Білопільській і Буринській раді та слід звернути увагу, а що ж відбувається, передивитися в себе, чи все гаразд, а можливо просто договори не зареєстровані. Якщо казати про ризики тіньової оренди, то там лідирують інші громади, і там теж не маленькі кошти, які спричиняють недонадходження. Тобто це дослідження публічно доступне, можна зайти, завантажити, і в цілому та в загальному громада може зрозуміти, що така проблема є, провести власними силами аудит або там провести інвентаризацію, яке вона прийме рішення для того, щоб усунути оці ризики. Романе, чи можна з вашого дослідження зробити висновок, власне, наскільки Сумщина готова до відкриття ринку землі? Тут питання, що означає готова до відкриття ринку землі. А якщо ми зараз подивимося останню редакцію закону, та яка набуває чинності, то в принципі державні комунальні землі продавати та відчужувати заборонено. Тобто ситуація для держави і для громад з точки зору продажу землі не змінюється. Для них, як і далі, діє заборона відчуження. А якщо ж говорити про приватні землі, то в цілому наповнення кадастру і наповнення там реєстру речових прав на середньому рівні, як і у всій країні, якихось суттєвих відхилень нема. Але в будь-якому разі ринок якраз буде спонукати те, що я казав, там нових власників, власників незареєстрованих земель, пришвидшувати там процеси реєстрації цих земель, фіксації права для подальшого розпорядження ними. Тому перш за все там свідченням готовності до ринку землі може бути активність громадян, активність власників у реєстрації своєї землі, що як наслідок вже тягне за собою і збільшення надходжень до місцевого бюджету, від орендної плати, від земельного податку, ну і здійснення операцій купівлі-продажу. Все одно без оцих попередніх дій, без реєстрації, а там як такого ринку не може бути, тому що такі угоди просто там сам нотаріус, юристи, вони не зможуть виконати.
Романе, я вам вдячна за розмову, що вийшли з нами на зв'язок. На цьому ми завершуємо нашу програму. Це був випуск програми «Сьогодні головне». В студії працювала Крістіна Члек. Нагадую, слідкуйте за нашими ефірами та нашими новинами на всіх цифрових платформах Суспільного. Побачимося, залишайтеся з нами.